До речі, про кадирівців щось дуже мало взагалі, в принципі, в інфопросторі. Побутувало навіть декілька місяців тому така думка, що от Росія навмисно в першу чергу кадирівців обмінює, щоб їх якомога менше світилось. Є кадирівці чи ні? Я не говорив жодним кадирівцем. Ну, тобто, мені не потрапляли. Були люди з Ахмата, так? Ну, в нас прийнято, ну, вже таки усталена, якби, думка, що Ахмат – це чисто чеченський батальйон. І там воюють більше чеченці, чи як нас прийнято називати, це кадирівці. Мені розказували контрактники, ну, кілька, що вони пересікалися із кадирівцями на фронті, і вони говорили, що вони завжди приїжджали в своїй більшості, я говорю про кадирівців, вже коли там бій, наприклад, був закінчений, вони там приїжджали зі снікерсами і з колою, мені запам'ятався ці нюанси, вони там стояли вже на позиціях, коли все закінчилось, познімали себе на камери, що вони там чуть-чуть постріляли деколи в дерево, що вони воюють, і їхали назад. Були люди з Ахмата, я маю підозру, і, скоріш за все, вона є, ну, має право на існування, і, скоріш за все, є правдоподібною. Вони всі їхали в Грозний, це цікавий факт, тобто це були не чечени, не кадирівці, це були росіяни. Вони підписували на 3 місяці контракт, і їхали сюди як від батальйону Ахмат. Для чого це все робилося, скоріш за все? Рамзан Кадиров таким чином він накручував показники Ахмата. Ну, всі в Україні розуміють, що, ну, там це чеченський батальйон, правда? Це вже дуже глибоко потрібно розбиратися в тому всьому, що там не лише чечени воюють, але й такі там люди, ну, росіяни з різних регіонів. І він таким чином накручував показники перед Путіним. Мовляв, ага, от ви знаєте, що там була якби така планьорка, що кожен регіон він мав подавати, скільки людей їде воювати з цього регіону. І Кадиров таким чином, там ж ніхто не розбирався, та чи то Вася, чи не знаю, там чи якийсь Магомед Рамзан, чи якийсь Рамзан, так просто кидається загальне число, і він, скоріш за все, Путіну показує: от дивися, Володя, от ми отлично працюємо, Ахмат повністю укомплектований, подивися, скільки добровольців їде на спеціальну воєнну операцію, як вони називали, від Чечні. От і все.